колоду, и потом уже ну, на данный момент сейчас продолжается опять зачистка в Марьинке. Очікуємо опять повторного контрнаступу, так як по даним розвідки сепаратисти хочуть нам об'явити матч-реванш. Ожидаємо, як вони говорять, матч-реванш. Але я думаю, вряд ли у них щось вийде. Ми всі готові до повторного контрнаступлення. Я думаю, зараз вже у них взагалі не вийде, тому що зараз ми готові на все. Можно сказать, не 100, а даже 200%, потому что, я думаю, шансов у них никаких нет для прорыва. Все зависит от коллектива. Если слаженный коллектив, то все всегда получится. Люди подготовлены, да, уже не первый раз принимают участие в боях? Да, данные люди подготовлены на все 100%. То есть коллективы слаженные, расчеты слаженные, то все... Ну, я думаю, на даний момент все ідеально. Готовий прийняти будь-який момент і відпрацювати по нужним координатам. Не поламай. Готуємося, обслуговуємо техніку, щоб відбити наступ противника на ділянці прориву. Хлопці, настрій бойовий, всі готові до виконання бойового завдання. Чому ти просматриваєш? Ну, про ДРГ що говорять зараз? Не, ну, доработують ДРГ. Вони завжди були, якщо може, це діло таке. Професіонали є, що не тільки у нас, але й у них. Поэтому... Війна – це робота. Ну, у них зараз тактика як-то міняється взагалі у ДРГ? С той стороны я иду. Более обостряется, можно так сказать. Более жестче. Ну а возможно как-то оценить, кто именно там в этих ДРГ? Местные, спецы? Местных там уже практически мало. Я как Донецкий, я говорю сразу. Местных там уже практически не осталось. Там в основном спецы. Россияне. То же самое, что я в Иловайске с ними столкнулся в прошлом летом. То же самое и здесь происходит.